Ну, красиво, грається і погнання з першим днем фестивалю. Сьогодні вітав народний хореографічний ансамбль «Світанок», художній керівник Максим Починенко, балетмейстер Станіслав Холод та Світлана Починенко. Ваші оплески! Я знаю, що в нас є сценарій, але ви самі свій сценарій трошки вирішили поламати. Хочемо від себе, від чоловіків, керівників і балетмейстерів зразкових хореографічних колективів привітати всіх жінок, присутніх у залі. Побажати вам тільки тепла, злагоди, любові і тільки гарного настрою. А сьогодні на цю сцену хочемо запросити тих тендітних, найчарівніших, найпрекрасніших жінок, завдяки яким ми працюємо, завдяки яким є наші колективи і завдяки яким ви, батьки, маєте змогу водити дітей в наші колективи. Ну, по-перше, хочу запросити нашу маму, начальника управління освіти Кіровоградської міської ради Ларису Давидівну Костенко. Запрошуємо вас на сцену директора департаменту культури і туризму Жиратовську Валентину Григорівну. Запрошуємо вас на сцену начальника управління молодежи і туризма Кіровоградського обласного совета Назарець Анну Федоровну, пожалуйста. Запрошуємо на сцену директора НВО номер 16 Міщенко Марію Григорівну. Запрошуємо на сцену директора НВО номер 32 Мажарову Ларису Сергіївну та директора НВО номер 25 Наташову Лілію Петрівну. Лілії Петрівни, на жаль, сьогодні немає на концерті, тому що вона є депутатом і є свої справи, але для привітання і передачі квітів для нашого директора хочу запросити директора Центру естетичного виховання «Ліра» Краснюк Ольгу Євгеніївну. Ще ваші вихливі оплески нашим чарівним, найгарнішим жінкам. Дорогі наші уважаємі, любимі куратори, колеги, з огромним удовольствием поздравляю вас з початком весни, з наступаючим днем 8 марта. Всего вам самого доброго, молодости, любви, здоровья. И пусть все у нас будет хорошо. С праздником! Друзья, еще очень мало пласковы летать наших чарівних жінок. А сейчас мы хотим еще поздравить наших коллег, с которыми мы работаем. Для кого-то это жены, для кого-то коллеги в наших образцовых коллективах. Наши боевые подруги, уважаемые наши любимые Анна Александровна Нижникова, Наталья Валерьевна Верха, Виктория Копно. Наталья, выходите, пожалуйста. Все, пожалуйста. Любимые, солнечные, мы вас очень-очень-очень любим. Какие-то очень умные, но, наверное, не очень эмоциональные люди утверждают, что миром правит страх. Страх потерять что-то и так далее. Это неправда. Я думаю, что миром правит любовь. Огромное вам любви. Любовь победит все. С праздником вас, дорогие. Любим, любим сильно. А еще у нас сегодня есть первомартовская именинница Вера Александровна Нижникова, которую мы поздравляем тоже с днем рождения. И желаем в этот день рождения успеха, энергии, здоровья, доброты, событий, интересной дружбы, смеха и наяву исполненной мечты. Так, друзі, давайте ще раз подякуємо ось таким гарним та неповторним жінкам.
Так, ну, в принципі, слухайте, насправді це для мене був великим сюрпризом. Ми навіть не домовлялися про те, що зараз чоловіки вийдуть і привітають жінок. Але все ж таки хочеться почути вас. Доброго вечора, Кіровоград! Ви знаєте, найголовніше, що ми сьогодні разом з вами, разом в ось такій ошатній залі, разом в храмі добра, в храмі творчості, в храмі мистецтва, в залі Кіровоградської обласної філармонії. І ви знаєте, найголовніше, що по-справжньому міром править любов. Наші друзі, наші родичі, наші близькі. Сьогодні на кожному, взагалі на кожному концерті, ось сам найближчих людей, напевно, бувають гості. І сьогодні під ваші оплески у нас також є гості, і я запрошую, звичайно, їх на цю сцену. Отож, давайте подаруємо оплески нашому гостеві. Це член правління благодійного культурно-мистецького фонду «Перспектива» Ігор Валерійович Саєнко. Ваші оплески! Дякую. Доброго дня всі присутні. Знаєте, в Кіровограді шкільна, дошкільна та взагалі хореографія завжди була на досить високому рівні. Всі ми знаємо чудові колективи Кіровоградщини, які прославляють її не лише в нашому місті, області, а й по всій Україні. Творче об'єднання «Сузір'я зразкових», до якого входять наразі 6 колективів, які сьогодні дають цей святковий концерт,
Це взагалі унікальне явище для Кіровоградської області та унікальне явище для України. Сьогоднішнє свято проходить під патронатом управління освіти міської ради. Тож, перше, хотілося б подякувати начальнику управління Ларисі Давидівні Костенко за те, що вона всебічно сприяє творчому розвитку дітей самошкільного віку. Будь ласка, ці квіти для вас. Дякую. Також дуже знаково, що цей святковий концерт проходить саме на початку весни і має назву «Подих весни». Весна завжди надихає, весна дає сили творити, весна взагалі все оживає, людина також оживає. Але сьогодні у нас не було б можливості вже побачити чудові виступи, і я впевнений, що ми ще будемо ними насолоджуватись весь концерт, тому від фонду, культурно-мистецького фонду «Перспектива» та від імені його засновника Стрижакова Артема Олеговича я хотів би привітати та подякувати невеликою матеріальною допомогою всім колективам, які сьогодні дають нам цей концерт. Будь ласка. Друзі, ще вищішими оплесками вітати художніх керівників колективів. Тож, від імені фонду «Перспектива» та Стрижакова Артема Олеговича ми хотіли б подякувати і надати невелику матеріальну допомогу, адже ми розуміємо, наскільки зараз дійсно в такі складні часи не лише для культури, а і для культури також. Тож, дякуємо за те, що ми можемо насолоджуватися вашою творчістю кожного дня. Дякуємо. Відразу від нас всіх сказати вам велике дякую, тому що ми є така мрія у Сузір'ї Зразкових в цьому році випустити наш спільний буклет про нашу творчість, про ту роботу, яку ми проводимо. Тому я думаю, це ваші подарунки для кожного колективу стануть одним, об'ємним, великим, і про нас дійсно дізнається вся Україна. Отож, друзі, ще ваші гучні оплески Ігорю Валерійовичу. Ну, ми з вами, звичайно, продовжимо далі. Відшуміла зима лютими морозами, а на зміну їй прийшла чарівна. Звабно-приваблива красуня весна. В ній ніжність, краса, надзвичайно зворушливість і чутливість. Любі жінки, матері, турботливі бабусі і кохані дружини. Квітні дорогенькі на білому світі, як ті троянди пишні. І хай же вам сонечко сяє привітно, квіти сміхаються рясно, а руки хай будуть щасливі і прекрасні. Вас вітає сама весна, даруючи перше тепло, перші сонячні промені, перший вальс. Дарують вам вихованці зразкового хореографічного ансамблю «Надія», художній керівник Тетяна Мухова, балетмейстер Андрій Герасименко.
найпрекрасніша пора року. З її приходом оживає природа. Бринять струнки, розквітають перші квіти, зігріті теплом сонячного проміння. Дерева одягаються у зелень, а її перегукуються голосним пташиним співом. Мрійливо співають пташки. Прийшла весна, а разом з нею міжнародний жіночий день. Свято половинки людства, а ще й найкращої половинки, найчарівнішої, наймилішої, найзагадковішої, найпрекраснішої, доброї, ніжної, турботливої, одним словом, жінки. У цей прекрасний день прийміть вітання від вихованців зразкового хореографічного ансамблю «Анюта», хореографічна композиція «Пташечка», художній керівник Анна Ніжнікова, балетмейстер Тетяна Вдовиченко. Чоловіків на звитяжні вчинки. Жінки можуть все, але ким би вони не були, які б рекорди не встановлювали, вони завжди залишаються жінками. В усьому світі у дні весняного пробудження і оновлення землі шановують жінку. Неможливо навіть уявити собі життя без вас. Чарівні, лагідні, щирі на любов, берегині родинного вогнища, мудрі наставниці, просвітниці душевного спокою, доброти та злагоди. Вас вітають вихованці зразкового хореографічного ансамблю «Алегро», хореографічна композиція «Хора із Кавала», художній керівник Наталія та Юрій Міленті. Ваші описи.
співачу області, хореографічний ансамбль «Олего». Весна. Весна – це тепле блакитне небо, яскраве сонечко. Весна – це перші квіти, веселі пісні пташок. Весна – це магія, це свято жінок. Слова та музика Андрія Француза. Пісня «Весна» виконує Анна Орлова. Наші бабусі. Вони невтомні трудівниці, носії скарбниці мудрості нашого народу, хранительки звичаїв та обрядів. Коли бабуся вдома, нам завжди добре живеться. Вона найкращий наш друг. Недарма люди кажуть, щасливий той, в кого бабуся люба є, той біди вже не знає, бо бабусенька скрізь дбає. Дорогі бабусі, дозвольте сьогодні у цей прекрасний день учасникам нашого концерту подбати про вас. Зустрічайте! На сцені вихованці зразкового хореографічного ансамблю «Вікторія», хореографічна композиція «Чизкейк», художній керівник Вікторія Кохно, балетмейстер Вероніка Кохно. Red.
Жінка – чарівне слово. Жінка – життя прекраса. Жінку віджуємо знову. І не спідвладна жінки часу. Жінка – кохана і мати. Жінка – сестра і бабуся. Жінка – життєве свято. Свято, що вічно в Русі. Звичайно, вічно в Русі, як і наші наступні учасники концерту. Вихованці зразкового хореографічного ансамблю «Алегро». Хореографічна композиція «Кантрі». Зустрічайте! Завдяки своїй чарівності, кмітливості, хитрості, завдяки своєму розуму, а особливо гарному настрою, який усім подарує наступна хореографічна композиція. «Чарльстон» у виконанні учасників зразкового хореографічного ансамблю бального танцю «Дебют». Художній керівник Наталія та Сергій Левтори. Ваші оплески.
І, звичайно, продовжуємо далі. Ви знаєте, мені насправді дуже давно було цікаво, чому ж ми свято усіх жінок святкуємо саме навесні. І знаєте, виявляється, що все достатньо просто. Весною відбувається оновлення в природі і зародження нового. А жінка теж дарує світові нове життя. Весна – символ молодості і здоров'я, краси і кохання. І в переддень 8 березня ми бажаємо всім жінкам і дівчатам завжди бути ж такими молодими, красивими, ніжними і коханими, як сама весна. Вокально-хореографічна композиція «Небо не я» виконують вихованці зразкового хореографічного ансамблю «Вікторія», вокалістка Вероніка Гладун. Під ваші оплески. Моїх очах, і ти крам'яне небо.
насправді, ось наскільки жінка непередбачувана. Нещодавно вона танцювала, а зараз, бачите, вже і співає, і танцює, і по-справжньому дарує усім незабутнє і гарне враження. Жінка – це у першу чергу матір, а сила материнської любові ще не пізнана до кінця. Хоч і оспівана у сотнях, а може у тисячах поетичних творів. Для кожної матері єдиною втіхою завжди залишаються діти. У них вона знаходить радість, ними пишаються, ними живуть. І ось сьогодні на радість вам гарний настрій дарують вихованці зразкових хореографічних колективів. І саме зараз на цю сцену я запрошую хореографічний ансамбль «Анюта», хореографічна композиція «Гномики». І жінка надмірно вродлива, буває примхлива, буває чутлива, нехай тільки кожна з них буде щаслива. Частинку сонця і теплого настрою вам дарують вихованці зразкового хореографічного ансамблю «Вікторія», хореографічна композиція «Жовті ботинки». Ля-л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 я
Ваші обов'язки. Я думав, жовті батіки це мені залишились. Так, насправді я знаю, що жінки ж полюбляють подарунки, так? Подарунки, сюрпризи, так чи ні? Так, не кричить дівчинка, якій 4 роки, розумієте, чи 5, я не знаю. Так, справді жінки полюбляють сюрпризи і подарунки. Ну все зрозуміло, там Галюрка кричить, а от шостий ряд взагалі... Боже, Тетяна, Наталя Валеріївна, ви що? Я вас питаю, ось з вами Людмила Давидівна поруч сидить. Ось мені цікаво, по-справжньому жінки полюбляють подарунки? Всі такі скромні. Все нормально. Ви знаєте, сьогодні у нас також для вас є подарунок. Це гості нашої програми. Ніхто про них не знав. А ось вони прийшли і кажуть, ми хочемо виступити і подарувати жінкам найкращі наші пісні і, звичайно, гарний настрій. Тож, зустрічайте на цій сцені вокал-бенд D-Voice під ваші гучні оплески! Con amore già finiti, con le gioie
Рогалвент Дівойс, ваші оплески! Такий гарний подарунок, так? Несподіванка і подарунок такий. Ви знаєте, жарти жартом, звичайно, а без чоловіків жіноча краса не цвіла б так яскраво. Тож, бажаємо вам, шановні жінки, щоб чоловіки завжди вас поважали, любили, на руках носили, були прекрасними господарями і люблячими та мудрими батьками. Адже це надзвичайно важливо. Хореографічна композиція «Самба» виконують вихованці зразкового ансамблю бального танцю «Дебют». Зразкового хореографічного ансамблю «Надія». Хореографічна композиція «Бродвейський твій». Saturday.
не все. Пам'ятаєте, я на початку казав, що цієї весни у нас багато з вами сюрпризів. І ось також у нас